Давай, давай, мужику, давай. Давай, не бошкай. Вот спасибо тебе, спасибо, моя Зозулька. Вам что, бабушка? Малочка, давай мне колбасы, усалять, хлебину черную и конфетів. Бабуля, а чим ви ті конфети їсти будете, а? Тим, що ти горілку п'єш, чим? От таке, ну. Вам що, Гліб? Давай мені хліба, гліб. Бери гроші. Сірники давай. Так, от добре. Так, де наші? І прийми. Гліда. Гліда. Не всі, до пенсії. Вам що? Мені чорну хлібину? Що, чуєш, я гроші. Пачку солі? Запиши на мене, я вам дам обов'язково. І те, ну, на той ніхто не отдам. Давай, дві лампочки. І це, і бутерку не їй. Привезу. Так, на сьогодні тижні привезу. Так, о, Степане, на. Давай. Держіть. Вам що? Мені хліб. Білий. Олію. Так, олію. А гроші? Я гроші віддала. Що вам ще? Хліб, олію. Даю. І ще що? Даю. Галочка, будь ласка. Да, що вам? Дві хлібини. І сіль. Даю. І дожди, зараз підемо. Зараз підемо. І топити треба, там що? Юшку варить. Хлеб, давай пачку солі. Даю пачку солі. І одну лампочку. Даю. А мені